Епідемія в Китаї. Китайські науковці мають гіпотезу щодо ліків. Пам'ять героїв Круд шановують сьогодні в Україні. І Huawei розбрату. Китайська компанія розгорне мережу. У Британії США занепокоїлися. Важливі події дня, що минає. Оглянемо випуску новин у студії Олексій Фадєєв. Вітаю. Двоє українських військових поранені минулої доби на сході. Вони підірвалися на вибухівці. Ворог 12 разів атакував позиції об'єднаних сил. Російські окупанти били з заборонених мінометів, важких калібрів, гранатометів та великокаліберних кулеметів. Сьогодні противник продовжив збройні провокації на кількох ділянках фронту. На Луганщині зі 120-міліметрового міномета обстріляв опорні пункти армійців неподалік Уріхового та Новотошківського. На Донецькому напрямі 40 хвилин вів вогонь по оборонцях Пісків. І з наступного понеділка в Україні не залишиться жодного прямого рейсу до Китаю. Авіакомпанія МАУ скасує польоти до міста Сан'я, це на острові Хайнань. Власне, це останні прямі маршрути в КНР. 30 січня і 3 лютого авіакомпанія планує два рейси до Сан'я, аби вивезти звідти українських туристів. Що ж до інших непрямих рейсів, то в аеропорту Бориспіль, принаймні, посилені протиепідемічні заходи. Там цілодобово чергують санітарні підрозділи і бригади швидкої. Медики перевіряють усіх пасажирів, які прибувають із Китаю. В екстреному порядку вивозять свої громадяни з КНР Сполучені Штати. Перші борти з понад 200 американцями вже прилетів до США. Усі пасажири перебувають під наглядом медиків. Про термінове доправлення австралійців та громадян Нової Зеландії заявив прем'єр Австралії Скотт Морісон. Ми ухвалили рішення підготувати план евакуації наших громадян з китайського Уханю, провінції Хубей. Ми заберемо і здорових, і вже інфікованих австралійців. Але це можливо лише за умови співпраці з урядом КНР. Я розраховую, що ми домовимося з ними на таких самих умовах, як і інші держави. Свіжі повідомлення із материкового Китаю. Перші випадки інфікування іноземців на території КНР вірусом Ухань зареєструвала влада провінції Гуандун. За офіційною інформацією, це двоє австралійців та один пакистанець. Їхній стан стабільний, усі перебувають під наглядом медиків. За оцінками вчених, свого піку епідемія може сягти за 7-10 діб. Щодо цифр, кількість померлих від ускладнень, викликаних штамом Ухань, на тепер сягнула 132 людей, число хворих – 6154. Науковці з Гонконгу вже заявили про створення сироватки проти коронавірусу. Щоправда, застосовувати її можна буде лише після клінічних випробувань. Їхні результати отримують не раніше, ніж наступного року. Інша група китайських вчених вважає, що речовина CR3022, створена ще проти вірусу SARS, нагадаю, це 2002-2003 роки, може бути ефективною і проти штаму Ухань. Уперше відтворили коронавірус Ухань у лабораторних умовах австралійські вчені. Науковці з Мельбурна виростили мікроорганізм у лабораторії з біоматеріалу інфікованого пацієнта. Вірусологи переконані, це допоможе у створенні вакцини. І попри жорсткий епідеміологічний контроль в аеропортах світу, випадки захворювання вже зафіксували у 17 країнах. Серед них і Німеччина. Там коронавірус виявили вже в 4 людей. Тетяна Логунова розкаже більше. Ще вчора один хворий, сьогодні уже четверо. Баварські медики перевірили всіх людей, які тісно спілкувалися з першим інфікованим німцем. І виявили нові випадки захворювання. Усіх заражених уже ушпиталили та ізолювали від інших пацієнтів. А міністр охорони здоров'я країни закликав німців бути обачними, але не впадати в паніку. Закликаю вас до спокою, як кажуть вірусологи, до уважного спокою. Ми сприймаємо цю ситуацію дуже серйозно. Ми добре підготовлені і надалі будемо вдосконалювати систему запобіжних заходів. Усіх, хто подорожує до Китаю, влада закликає бути обережними. Усіх, хто звідти прилітає, обіцяє ретельно перевіряти і фіксувати.
Я дам наказ, щоб усі пілоти, які прилітають із Китаю, інформували служби аеропорту про стан здоров'я пасажирів перед посадкою літака. Наполягатимемо, щоб пасажири заповнювали спеціальні анкети і вказували, де вони зупиняться і як із ними можна зв'язатися протягом 30 наступних днів. Деякі європейські авіакомпанії рейси до Китаю взагалі скасовують. Так, наприклад, усі польоти тимчасово припинив перевізник British Airways. Тим часом у Китаї визнають, зупинити спалах хвороби не вдається. За добу в країні виявили 1500 нових випадків зараження. Останні цифри такі – 6000 інфікованих. Більше як 130 людей померли. На вулицях ані душі. Такий вигляд сьогодні має ізольоване багатомільйонне місто Ухань. Незвично порожньо і в Пекіні. А це вже Шанхай. Люди стоять у довжелезних чергах, щоб придбати захисні маски. Дають не більше як 5 штук на руки. Щодня я використовую 2 маски, тобто вже незабаром буду змушений іти в аптеку знову. А в такій ситуації краще сидіти вдома. Думаю, це не дуже добре, що ми тут усі стоїмо і ризикуємо підхопити вірус, але виходу немає. Про перші випадки захворювання сьогодні повідомили Камбоджа та Об'єднані Арабські Емірати. Загалом вірус зафіксували вже у 17 країнах світу. Тетяна Логунова, Геннадія Нікієнко. Новини Німецьке бюро телеканалу Інтер. Епідемічний поріг захворюваності на грип та гострі респіраторні вірусні інфекції в Україні перевищено на майже 1,5%. Підкреслюю, йдеться зараз про звичайний відомий нам грип. Про це повідомило Міністерство охорони здоров'я. І за словами епідеміологів, така ситуація не є загрозливою. Пік захворюваності в Україні триватиме до початку лютого. За даними МОЗу, від початку епідемічного сезону зареєстровано 13 летальних випадків. Перехворіли недугою 7% населення. В цілому по Україні в нас є частина регіонів, які знаходяться ще на передепідемічних рівнях. Є 3 регіони, які знаходяться вже на середньому епідемічному рівні активності. Це є Тернопіль, Житомир та Хмельницька області. Відмічається ріст захворюваності серед дитячого населення, що пов'язано саме з тим, що в нас закінчилися новорічні різдвяні канікули, діти пішли в школу, організовані колективи, що сприяє передачі інфекції. І ще раз підкреслюю, йшлося щойно про звичайні ГРВІ і грип. Ідемо далі. Екс-заступник міністра закордонних справ Олена Зеркаль отримала посаду в «Нафтогазі». Її призначили радником голови правління компанії Андрія Коболєва. Як зазначили у прес-службі НАКУ, Зеркаль має 25-річний досвід роботи юристом. У сфері її діяльності відносини, а також підтримка компанії в міжнародних судових та арбітражних процесах. Зокрема, щодо захоплених Росією активів «Нафтогазу» в анексованому Криму. Нагадаю, в МЗС Зеркалі з 2014 року опікувалися питаннями європейської інтеграції, а також представляла Україну в міжнародних судах проти Москви. Досудове розслідування вбивства Павла Шеремета можуть продовжити до червня. Про це слідчі попросили Офіс генерального прокурора, так повідомив прокурор Сергій Зузак. За його словами, передавати матеріали до суду ще зарано, хоча термін провадження спливає 12 лютого. Додатковий час потрібен, аби провести розширені експертизи та слідчі дії. Захист підозрюваних це клопотання оскаржуватиме. І нагадаю, журналіста Павла Шеремета підірвали в Автівці в липні 2016 року. У цьому злочині підозрюють 5 людей, зокрема волонтерку Юлію Кузьменко та музиканта Андрія Антоненка. Сьогодні в Україні відзначають День пам'яті полеглих у бою під Крутами. 29 січня 1918-го, після запеклого протистояння з червоноармійцями, війська УНР організовано відступили до своїх ешелонів. 27 студентів та гімназистів, які перебували у резерві, потрапили у полон. Наступного дня після катувань їх розстріляли більшовики. Загалом під Крутами загинуло близько 100 українців. Бій добровольців проти доброозброєної армії Муравйова затримав наступ червоноармійців на 4 дні. Так курсанти зупинили ворога на час, необхідний для укладання Брест-Литовського миру. Меморіальні заходи пройшли сьогодні біля пам'ятного хреста на Аскольдовій могилі у Києві. Полеглих героїв Крут шанували хвилиною мовчання та військовим салютом. У церемонії взяв участь Володимир Зеленський. Президент також поклав квіти до могил учасників антитерористичної операції, які загинули на сході України.
Полеглих у бою під Крутами вшанували сьогодні у Львові. Саме цього дня у нерівний бій вступили київські курсанти та козаки вільного козацтва з підрозділом російської Червоної гвардії. Тоді біля залізничної станції Крути загинули, за різними даними, від 70 до сотні українських бійців. У центрі Львова на площі Ринок представники громадської організації «Пам'ять» відновили тодішній побут українських бійців. Реконструктори в одностроях війська УНР, озброєні саме так, як хлопці у 18-му році, показали, як поводилися українські бійці перед непростим боєм. Цьогоріч традиційного театрального відтворення самого бою, котре львів'яни проводили кілька років поспіль, не було через брак коштів, пояснили реконструктори. Зараз ми показуємо побут, показуємо якби наше перебування і підготовку перед бойовими діями. Тобто вояки колись так само себе спокійно вели, бо всі вони вже мали на той час бойовий досвід, бо більшість з вояків Української Народної Республіки, вони пройшли Першу світову війну, і для них це було звично. У розпалі зимова сесія Парламентської асамблеї Ради Європи. Сьогодні по обіді депутати розглядають оскарження повноважень російської делегації та додатковий санкційний механізм. І з чим українські депутати вирушили на дебати, дізнавалася Ірина Іванова. На розгляд оскарження повноважень російської делегації ПАРЄ у понеділок виділила 48 годин. Цей дедлайн спливає сьогодні. Спершу це питання розглядали у комітетах, а на дебати до сесійної зали винесуть останнім пунктом порядку денного. Доповідь на цю тему підготував політик із Нідерландів Тіні Кокс, відомий прихильник повернення російської делегації до ПАРЄ. Завдяки, зокрема, його зусиллям з росіян улітку зняли санкції, які асамблея наклала за анексію Криму та бойові дії на Донбасі. На його думку, Москва демонструє прогрес у розв'язанні цієї ситуації. Росія сплатила свої внески, яких давно не сплачувала. Ми бачимо значний розвиток у питанні відносин з Україною, зокрема обмін заручниками, як от повернення Сенцова. Бачимо, що відновився нормандський формат, вкрай важливий для пошуку рішення ситуації довкола України та Росії. Цей прогрес Київ та країни з дружньої групи «Балтик Плюс» називають мікронним. Вилучити слово «прогрес» із проєкту резолюції не вдалося. Із огляду на підтримку росіян, сподівань на позитивний результат голосування майже немає. Для нас важливо, як я це казала, щоб питання анексії Криму і окупованого Донбасу було в правках і в резолюціях, і в усіх доповідях, які будуть фінальними. Чи вийде це зробити? Подивимось. Сьогодні не очікується, що російська делегація буде лишена повноважень. Ну, дуже важливо, що наша от ця група «Балтик Плюс» наших стран, балтійських стран, Польщі, України і Грузія, також Велика Британія, консолідується, і ми дуже важливо, щоб ми усилились, і цей нажим на Росію усилився в будущем. Складати руки група країн не збирається. І хоч до голосування ще кілька годин і оскарження повноважень росіян не уникнути, оптимізм не зникає. Но ми кожну сесію будемо піднімати вопрос. Так как был вопрос, поднимали от 40-го года насчет оккупации Балтийских стран, и все-таки мы стали свободными. Так что мы, будьте спокойны, не сдадим наших позиций. Напередодні ПАРЄ також відхилила оскарження кандидатури голови російської делегації Петра Толстого на посаду одного з віце-президентів асамблеї. Але боротьба триває на різних фронтах. Моніторинговий комітет вирішив направити у Венеціанську комісію зміни до Конституції РФ, які проголошують верховенство російського права над європейським. Що це головна перемога на сьогоднішній день України, української делегації. Тому що тепер Венеціанська комісія, до якої прислуховується вся Європа, весь світ, буде визначати, наскільки ті правки до Конституції відповідають світовому європейському законодавству. Результати голосування щодо повноважень російської делегації будуть відомі сьогодні ввечері. Зі Страсбурга Ірина Іванова, Володимир Дєдов. Новини телеканал «Інтер».
Німеччина передала українським прикордонникам оснащення на 140 тисяч євро. Обладнання використовуватимуть у головному експертно-криміналістичному центрі Держприкордонслужби для дослідження документів та виявлення підробок. Використання новітніх технологій дозволить у майбутньому інтегрувати українську лабораторію до системи експертних служб прикордонних органів європейських держав. Далі про ситуацію в Сирії. Сили тамтешнього президента Башара Асада за підтримки Росії увійшли у важливе місто Маарат-аль-Нуман. Це сталося після масованої триденної операції на сході провінції Ідліб. За два тижні урядова армія завоювала два населені пункти, у яких мешкали понад 200 тисяч людей. Перед наступом жителі масово втекли до сирійсько-турецького кордону. За повідомленням турецького інформагентства Анадолу, тільки за останню добу свої домівки в Ідлібі залишили майже 40 тисяч мирних мешканців. За даними видання, від початку листопада торік із зони бойових дій виїхали понад півмільйона людей. Чи відбудеться угода століття? Білий Дім напередодні оприлюднив американський план близькосхідного врегулювання, який у Вашингтоні розробляли майже 3 роки. Дональд Трамп презентував його особисто і запевнив, ця ініціатива покладе край давній ворожнечі Ізраїлю та Палестини. Ось тільки чи спрацює цей план і що саме він передбачає, Дмитро Анопченко прочитав усі 180 сторінок документа. План Дональда Трампа – мир заради процвітання. І справді складається з більш ніж 180 сторінок. Ось він – цілий стус паперів. Тут 23 розділи, де докладно розписано, як у Вашингтоні бачать кордони, статус Єрусалиму, питання безпеки та економіки. Багато що з того, що тут передбачено, оприлюднено уперше, і у світових столицях зараз намагаються розібратися. Ну, а як це має працювати? Якщо подивитися на сам документ, то головне завдання – взаємне визнання і співіснування двох держав – Ізраїлю і Палестини. Умови теж перераховані. Визнання суверенітету Ізраїлю над єврейськими поселеннями на палестинській території, які існують на зараз, неподільний Єрусалим – у Вашингтоні пропонують зробити столицею Ізраїлю, а Східний Єрусалим – столицею Палестини. Угода століття також передбачає повну демілітаризацію сектора Газа. Хамас, Ісламський джихад та інші військові організації на цій території повинні бути роззброєні. І повну відмову Палестини від збройної боротьби. І все це в обмін на американські інвестиції. Як мінімум 50 мільярдів доларів. Презентацію свого плану Дональд Трамп організував в Білому домі в присутності ізраїльського прем'єра Нетаньяху. Довга промова в прямому ефірі, яку постійно переривали оплесками. І обіцянки, що після всіх неефективних спроб домовитися, саме угода століття дасть результат. У рамках цього плану Єрусалим залишиться неподільною і це важливо, неподільною столицею Ізраїлю. Я повинен багато зробити для палестинців. Можете мені не аплодувати, але це правда. Це було б нечесно. Я хочу, щоб угода була вигідною і для Палестини, і це буде так. Ізраїль цей план цілком влаштовує. Нетаньяху відразу ж назвав його реалістичним шляхом до миру і пообіцяв почати переговори з палестинцями. А ось їх самих, схоже, взагалі ніхто не питав. Звістку про оголошення угоди століття в Палестині зустріли масовими протестами. А керівник автономії Махмуд Аббас дав зрозуміти, він не погодиться ні на який інший варіант, крім як визнання Палестини в кордонах 76-го року. Якщо Єрусалим не буде частиною палестинської держави, ми що, приймемо це? І з цим неможливо погодитися. Ми від самого початку говорили «ні». Протести пройшли в Туреччині і в ряді інших арабських країн, зокрема в Ірані, і ті настрої будуть наростати. Американським дипломатам Держдеп заборонив відвідувати старе місто Єрусалиму, побоюючись масових акцій непокори і провокацій проти громадян США. Американська влада до такої реакції готова. Посол США в Ізраїлі Девід Фрідман сказав журналістам, у Вашингтоні взагалі не вважають важливим, яку відповідь в короткостроковій перспективі дадуть палестинці на цей запропонований їм план. А Майк Помпео, його заяву розповсюдила прес-служба Держдепартаменту, теж запевняє, палестинці в результаті угоду століття підтримують, але з часом. Угоду століття відразу ж жорстко розкритикували в Конгресі. Мовляв, Палестині і Ізраїлю дають взаємовиключні обіцянки. Експерти також кажуть, сторони навряд чи вдасться посадити за стіл переговорів. А ось вирішити передвиборні завдання Трамп таким чином точно зможе. Вихідці з арабського світу і так проти нього, а згуртувати навколо себе американців, що підтримують проізраїльську політику, президенту тепер точно вдасться. А значить, угода століття буде працювати як мінімум на його рейтинг.
З Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Загострення відносин між Британією та Сполученими Штатами. До Лондона терміново прилетів держсекретар США Майк Помпео. Усьому виною рішення британців допустити китайську компанію Huawei до розробки технології 5G в Україні. Чому ж це так занепокоїло Штати, знає Світлана Чернецька. Мобільний зв'язок п'ятого покоління створюють у Великій Британії. Обсяги роботи чималі. Потрібно побудувати нову телекомунікаційну інфраструктуру. І Лондон вирішив залучити до цього провідну китайську компанію Huawei. Попри рекомендації та застереження Сполучених Штатів. Там наголошують, Huawei використовує доступ до комунікацій для шпіонажу та кібератак. Ми не можемо довіряти мережам, над якими працювала Huawei. А оскільки ми ділимося даними зі своїми партнерами, нам доведеться змінити поведінку. Ми не можемо надавати дані щодо безпеки чи розвідки компаніям, які ми не вважаємо надійними. Майк Помпео терміново прилетів до Лондона ще раз висловити своє занепокоєння. Втім, тут не похитні, мовляв, рішення ухвалене, тому не бачать причин його переглядати. Цілком необхідно, щоб люди в цій країні мали доступ до найкращих технологій, але водночас ми не робимо нічого, що могло б нашкодити нашим відносинам із США чи скомпрометувати нас у сфері національної безпеки. Лондон пояснює, Huawei допускають лише частково. Компанія не зможе працювати над ключовою структурою 5G. Лише постачатиме антени та інші компоненти для периферії. А до військових об'єктів та атомних станцій Huawei навіть і не наближатиметься. Її вклад у побудову мережі не перевищує 35%. Наша служба телекомунікаційної розвідки мене запевнила, що побудова мережі 5G не має нічого спільного з тим, як ми ділимося секретними даними. Британські експерти з безпеки теж підтвердили, що в нас цілком відповідний контроль над компаніями з підвищеним ризиком для нацбезпеки. У самій Huawei теж вважають усі звинувачення необґрунтованими. Мовляв, за 30-річну історію компанії ніколи не мали інцидентів, пов'язаних із безпекою. Ми лише постачаємо обладнання і запевняємо, що в ньому немає жодних секретних технологій, так званих задніх дверей для використання даних зі злочинною метою. Утім, Вашингтон наполягає на своєму. У Сполучених Штатах Huawei внесли до чорного списку, і чимало політиків закликають до повної заборони цієї компанії. Тож мало ймовірно, що Вашингтон та Лондон дійдуть згоди в цьому питанні. Світлана Чернецька, Юрій Романюк, новини, британське бюро телеканалу «Інтер». Грім і блискавки в небі над Чехією, землетрус у Карибському морі та нищівні повені в Південній Америці. Докладніше про ці та інші природні катаклізми далі у нашому короткому огляді. Нищівний буревій пронісся Чехією. Сильний вітер повалив десятки дерев та електроопор. Без світла залишилося щонайменше 15 тисяч домогосподарств. Пошкоджено автомобілі та дахи будівель, заблоковано автошляхи. Негода розпочалася з блискавок. Метеорологи зауважують, таке явище незвичне для січня, але трапляється, коли перетинаються масивні холодні фронти. У Чилі через повені оголосили надзвичайний стан. Підтоплено 5 комун у регіоні Атакама на півночі країни. Одна людина загинула, ще кілька зникли безвісти. Дощі заливають цю частину країни від середини січня. І поки що синоптики не прогнозують істотного покращення погоди. А в Бразилії кількість жертв потопу зросла до 63. Свої домівки покинули близько 30 тисяч людей. За прогнозами влади, збитки від природних катаклізмів можуть сягнути 125 мільйонів доларів. У Карибському морі стався потужний землетрус магнітудою 7,7. Підземні поштовхи відчувалися на Ямайці, Кубі, в американському штаті Флорида. У Майамі евакуювали мешканців кількох багатоповерхівок, а на Карибах люди пробули кілька годин просто неба, боялися повертатися в оселі. Минулося без жертв, повідомлень про руйнування немає. В Австралії поновилися лісові пожежі. У штаті Новий Південний Уельс вогонь охопив національний парк Намаджі. На відстані кількох кілометрів видно стовпи диму, що здіймаються над схилами. Рятувальники гасять займання із землі та з повітря. Масштабні пожежі не вщухають на континенті від вересня минулого року. Усе через спеку та сильний вітер. Вогонь не стримали навіть кілька днів дощів із градом.
У Токіо показали майбутнє олімпійське селище. Громадський простір для нього звели ощадливо та екологічно з деревини, придатної для багаторазового використання. 40 тисяч дерев'яних колод пожертвували муніципалітети. Після ігор, які японська столиця прийматиме у липні, будівлю вартістю 22 мільйони доларів розберуть, і деревина повернеться назад, де її використають для спорудження інших об'єктів. Далі знову в Україну. На Запоріжжі волонтери не припиняють допомагати армії. У містечку Василівка двоє ентузіастів збирають для армійців автомобілі. Кілька з них, зокрема, і баню на колесах вже передали на передову. На черзі нові одиниці техніки. Над чим зараз працюють, розкаже Сергій Бордюжа. Ну, вот так люди помогают. Кто даст сидушку, кто даст радіатор. Автомобілі для армії васильівські волонтери збирають від початку війни. Ось так по гвинтиках реставрують давно списану та іржаву техніку. Наразі черга ось цього Луазу. В течение двух лет я собирал запчасти по всей Украине. Процесс сборки сам, когда при наличии запчастей, идет быстро. Ну, коли цього нету, доки Олег відшукує запчастини, його 70-річний напарник за автослюсаря. Це я вже зробив, я вже знаю, що ракез не підведе людей. Я його називаю ракезом. Це такий ні гори, ні низу. Він буде лізти кругом. Ну, не підведе. За підмайстра Шипун Гоша. Лебідь, що мешкає в чоловіка, від нього ні на крок не відходить. Он от меня никуда не отходит. Я вот там ковыряю, он придет, встанет и стоит. Вот где что мелко, он все у меня забирает. Да, це я тебя. Це я тебя. Да, умничка. Якщо над ірокезом роботи ще на кілька місяців, то над цим бобіком майже завершені. Волонтери кажуть, машину обкатають і на фронт. Не нормальна машина з малим клієнтом не пройде. То у вас, звісно, приїде, включає два моста, понижену передачу. На черзі волонтерського капремонту ще дві машини. Списані в районній лікарні карети швидкої допомоги. Вона відпрацювала вже не 1 мільйон, пройшла, мабуть. Ну, як ви самі бачите, в общем, технічне состояние печальне. Ну, я думаю, за счет наших волонтерів машина получить нову життя. За наявності запчастин волонтери планують поставити машини на колеса за півроку. Сергій Бордюжа, Ігор Воробій, новини телеканал Інтер, Запорізька область. І це всі повідомлення випуску. Нагадаю, рівно о 8:00 в ефір вийдуть подробиці. Не пропустіть. На все добре.